Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Христос на Водельсе. Слава Богу! Сучасні отці, дорогі браття і сестри. Сьогодні другий день після Йорданського уявління Христова Церква святкує свято Собора Івана Хрестителя. Іван Хреститель, як його сам назвав Ісус Христос, був найбільшим із народженим від жінок, останнім із старозавітніх пророків. І був отримав дуже особливу місію – бути будителем сумління свого народу. Голос вопиющого в пустині – це є той, що будить, готує, тривожить, деколи навіть, можливо, і шокує, а таким чином відкриває двері людського серця до Бога, який стукає в ті двері, до Бога, який приходить. В українській історії нашого часу сьогоднішній день є позначений ще одним глибоким змістом. Можливо, той голос Йоанна Пророка на наших землях по-новому звучить сьогодні у сумлінні кожного українця. Якраз в той час, коли українська земля вмивається водами Йордану, і тою священною водою виганяє всяке зло посеред нас, окроплюючи наші домівки, окроплюючи і причащаючись тою водою, ми намагаємося побороти зло. Якраз саме в цей день, 2 роки тому, протистояння між добром і злом тут, у столиці нашої держави, увійшло в свою кінцеву, можливо, ще не остаточну, а найвищу фазу. Той час, коли силою Духа Святого ми виганяємо всяке зло і окропляємося Йорданською водою, ця земля і це місце, де ми сьогодні молимося, окропилося першою кров'ю героїв Небесної Сотні. Пролита кров, як ми читаємо у книгах Священного Писання, вона має свій голос, так само, як голос Йоанна Хрестителя. Вона кличе, вона взиває до Бога. Пригадаємо собі праведного Авеля і його кров, яка кличе до Бога. Та кров сьогодні кличе до сумління кожного українця. Та кров сьогодні є тут, навіть на тому епітрахілі, кров Сергія Нігояна, епітрахілі одного з наших священників, який давав останню послугу відпущення гріхів тому, хто віддав своє життя за нашу Україну і за наш український народ. Як ми сьогодні, стоячи на цьому місці, можемо не чути голосу крові Героїв Небесній Сотні, який взиває до нашого сумління і кличе до Бога? І думаю, що саме цей голос сьогодні зібрав нас усіх сюди. Як важливо є, щоб той голос усі почули, від малого до великого. Як важливо, щоб той голос продовжував свою пророчу силу і покликання, будив сумління усіх тих, хто буде жити як майбутнє покоління на цій землі. Як важливо, щоб справді на таких священних місцях українського народу лунала безперервна молитва. Я знаю, що сьогодні є різні проекти, яким чином можна облагороднити це місце. Так важливо, щоб в тих людських проектах не забракло місця для Божого храму, де ми будемо слухати голос тих, хто у Небесній Сотні з небес уже сьогодні звертається до нас. В історії ізраїльського народу Йордан був своєрідним рубіконом, точкою неповернення. Коли ізраїльтяни перейшли Йордан і увійшли в обітовану землю, вони вже ніколи назад не повернулися до єгипетської неволі і рабства. Можна сказати,
що подвиг героїв Небесної Сотні і їхня кров є точкою неповернення в історії нашого народу. Назад вороття немає. В рабство, під яким кольором би воно сьогодні не манило сучасну людину, ніколи вже не буде життєвою перспективою жодного українця. Тут ми сьогодні можемо казати, що голос крові героїв Небесної Сотні є голосом, який кличе до свободи і показує, в чому ця справжня свобода проявляється. У сьогоднішньому іванському читанні ми чуємо, як Іоанн Хреститель, бачачи Христа, який виходить з вод Йорданських, бачачи над ним голуба Духа Святого і чуючи голос Небесного Отця, сказав до своїх учнів: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу». Агнець – це й це жертовне ягня, яке цілопально жертвується Богові, як благальна молитва за гріхи. Ми можемо сказати, що такими пасхальними ягнятами, якими в своїй новітній історії пожертвувала українська земля своєму Богові, і були наші побратими, наші рідні, наші близькі, які увійшли в історію під назвами Герої Небесної Сотні. Патріарх Йосиф Сліпий одного разу сказав таку фразу: «Нікчемним є той народ, який не вміє шанувати і пам'ятати своїх героїв». Давайте ми будемо продовжувати ту справу очищення, яку розпочали ці, кого ми сьогодні шануємо. Оця дорога очищення ще не закінчилася. Нам ще всім багато потрібно пройти і подолати. Дорога до свободи щойно почалася. Але будьмо певні, що ті, які сьогодні стоять перед Божим престолом, як Небесна Сотня, вони є разом з нами. Вони моляться за нами. І ми йдемо за голосом нашого сумління, йдемо за їхнім прикладом. Нехай всемилостивий Господь дасть кожному з нас таку силу духа, яку мали вони. Дасть нам силу любові до своєї батьківщини і свого народу, якою горіли і в якій згоріли вони. Нехай вони будуть прикладом для прийдешніх поколінь. Амінь. Христос народився. Амінь.